Дорогі брати і сестри, Свята Церква в останні тижні вже літургійного року завжди нам пригадує про вічність, про те, що нас очікує, за те, що приготував нам Господь. Сьогоднішню Євангелію Господь Ісус говорить до первосвящеників і старших народу, да, говорить їм притчу. Цікаво, що ці первосвященники і старші народу вважали, що вони фактично є достойними спасіння і Божих дарів. Да, всі інші, які були навколо них, можливо, не настільки достойні, як вони. І тому Ісус Христос говорить до них, показуючи, що робив Бог протягом історії людства, протягом історії цього народу. Ісус говорить, що цар, який приготував бенкет, да, своєму синові, весілля, запрошує своїх слуг для того, щоб разом з ним раділи. То це старий заповіт, коли Бог посилав пророків і запрошував свій народ, народ Ізраїля, до того, щоб прийшли і разом веселилися і раділи тією тайною, яку Бог для них приготував, тим даром. Бо всі пророки, вони вказували на Ісуса Христа, як того, кого обіцяв Отець для спасіння. Тільки, на жаль, трапляється велика трагедія в житті слуг, тобто в житті цього народу, що мало того, що вони займаються своїми справами, їм Божі справи не цікаві, тобто вони йдуть, Євангеліє говорить, Ісус говорить в Євангелії, що йдуть до своїх справ, да? Один на своє поле пішов, другий на свій торг. Тобто люди займалися матеріальними справами, для них більш матеріальне було цінніше, ніж ці Божі дари, які Бог приготував. Ну хто такий Ісус Христос? Да. А фінанси, які маєш в кишені, або якийсь зиск, своє поле, ті плоди, які ти виростиш з цього поля, вони, ну, тебе гріють фактично, вони дають тобі таку безпеку завтрашнього дня. А те, що Бог обіцяє Спасителя, те, що Бог дає таку обітницю, ну це добре. Але що мені Спаситель дав? Що мені Син Божий? І тому вони відкинули це запрошення, не слухавши Бога. А навіть Ісус говорить, що були такі, що вбивали цих слуг, то вбивали їх, знищували, знущалися над ними, били ці пророків. Старий заповіт фактично про це нам говорить. Ісус про це в Євангелії пригадує, що ви є вбивцями пророків, ваші батьки є вбивцями пророків. Бо не хотіли слухати, да, ці обіцянки, яку Бог дав, яку Бог приготував. Вбивали Боже Слово, знищували, щоб воно не лунало серед вашого народу. І це трагедія. Це трагедія цього народу, який вважав, що він належить до Бога, що він є спадкоємцем всіх Божих дарів. А, на жаль, це було не так. Ці Божі дари і Божу благодать відкидали. І тому Ісус говорить далі, що посилає Бог інших слуг. Посилає тих і запрошує всіх, да, тих, хто йдуть по дорозі. Тобто Ісус, говорячи в цій притчі до старших народу первосвящеників, Він показує, що тепер Бог запросив з усіх народів людей, да, щоб війшли до Його Святої Церкви. Бо тому що старий заповідь нам говорить, що вибраним народом, народом Божим був Ізраїль, ізраїльський народ. А коли ми візьмемо новий заповіт, то для апостолів це теж було відкриття, що Бог їх посилає до язичників, що язичники теж мають можливість успадкувати Царство Небесне, що язичники теж мають доступ до Божої благодаті, що язичники мають право слухати Боже Слово, приступати до таїнств, бути охрещеними, приймати Святу Євхаристію, брати участь в зібраннях перших християн. Це для апостолів теж було свого роду відкриття, бо вони, як люди, обмежувалися тим, що це тільки для одного народу.
А Ісус посилає: «Йдіть до всіх народів і проповідуйте їм Євангелія». І тому, дорогі брати і сестри, приходять на це весілля різні люди. Да? Тобто люди з різних народів, різної ментальності, і святкують разом. Про що Господь говорить до нас, сьогоднішніх християн? Перше, що Господь нам пригадує, до чого ми з вами покликані. Ми ніколи з вами не можемо забутися про вічність, про вічне життя, яке Господь для нас обіцяв. Ніколи. Тому що для нас є величезна загроза, поки ми живемо у світі, забутися наше покликання. Цей світ так нас захоплює, ми до нього так звикаємо, що кажемо: ну, мені вічність вже не дуже і потрібна. Та я вже її не дуже потребую. Мені тут комфортно жити. Я тут щасливий, я тут задоволений. Я все, що потрібно, собі задбав. Та й моє життя виглядає як найкраще. Я не хочу вічності, та я її не потребую. І на підтвердження цих слів багато людей взагалі не йдуть дорогою віри. А можливо, навіть більшість людей не йдуть дорогою віри. Тобто вони кажуть: нам Ісус не потрібен. Нам не потрібна Його смерть на хресті. Нам не потрібна та учта, яку Він приготував, свята Євхаристія. Ми не потребуємо тіла Господнього. Ми не потребуємо сповіді. Нам це все не потрібне. Ми задовільняємося тільки земним. І для нас, християн, теж є така загроза, тому що ми живемо у світі. І, на жаль, можемо так прив'язатися до того, що ми маємо, і жити цим комфортом, який нам буде здаватися кращим, ніж Царство Небесне. А Бог каже, що це неправда. З іншого боку, Господь показує нам, щоб ми не думали, що ми можемо це так успадкувати, якби, дуже легко, да, в такому значенні, що ми вже є дітьми Божими, да, з хрещення, і тому до нас належить Боже Царство, ми спадкоємці цього життя вічного, і тому, де Бог дінеться, Він нас прийме до себе. Да. Ми ці сини, да, ми успадкували Божу благодать. А Ісус цю Євангелію говорить саме до тих, хто так думав, хто був переконаний в тому, що Він святий фактично, що Він досконалий. І може так статися, що ти так будеш вважати, будеш так переконаний, що ти достойний, і коли прийдеш до Господа, станеш перед Ним, то Бог скаже: я тебе не знаю. Я тебе не знаю, бо ти не жив так, як я тобі казав. Я тобі говорив одне, а ти робив зовсім інше. А ти ходив своїми дорогами, своїми стежками. І як я на початку цієї столітургії, дорогі брати і сестри, сказав, що ми з вами беремо участь уже частково в цьому весіллі, в цьому бенкеті, який Господь для нас приготував. Тому що ми з вами, я навмисне так сказав, споживаємо Слово Боже, кормимося Словом Божим. Бо, фактично Слово Боже слухаємо, але кормимося, тобто Бог нас навчає, Бог до нас говорить, не всі мають надію спасіння. Багато людей живуть з такою думкою, що вони помруть і більш нічого після їхнього життя не буде. Тобто їхнє життя земне закінчилось, і потім нічого. І потім пустка. І коли ми, як християни, говоримо про вічність, і кажемо, що Господь нас створив до вічного життя, Господь для нас приготував вічну радість, то з нас дехто сміється. І каже: радій цією думкою, да. Хай це тебе тішить. Але це все одно неправда. Деякі люди так твердо переконані і так думають, а ми з вами почули це Слово Боже. Тобто Господь нам про це сказав, ми в це повірили, цим живемо. І тому для нас немає такої трагедії, що наше земне життя закінчиться. Ми цього аж так не боїмося. Ми не так держимося за це земне життя, бо ми знаємо, що є вічність. Де ми зустрінемося теж із нашими рідними, близькими людьми. Дав би Бог, щоб ми були в Царстві Божому. І тому це Слово Боже, яке Бог нам дає, потім дає своє тіло. Хто може споживати Бога? Да. Кому на цьому світі такий має дар споживати Бога? Ми з вами, да. Ті, хто беремо участь в Святій Євхаристії, бо ми віримо, що це є живий Бог. Той самий, хто є в Царстві Божому. Да.
Тобто це не інший якийсь Бог, це той самий. І ми смакуємо фактично небо. А для декого це дуже дивно звучить. І дехто це заперечив би і сказав би, ну, так, але ну, ви трошки перебільшуєте. Так нам залишив Христос. І ми не перебільшуємо. Ми беремо участь в цій великій тайні і споживаємо самого Господа. Тобто це Бог для нас приготував. Багато старших людей, ну так мені якось приходилось, да? Може молодші ці не діляться аж так, або цього не відчувають. Багато старших людей кажуть так, що як ми приходимо на Святу Євхаристію в неділю, це мені в різних парафіях говорили, то ми після цієї Євхаристії, як ангели, вилітаємо з храму. Такі щасливі, наповнені, так як ото нам сил додалося. Ну а це не даремно так, бо тому що насправді Бог дає силу. Да, Бог дає благодать, Бог наповнює людину. І тому, дорогі брати і сестри, те, що ми з вами тут знаходимося, це ми ті, хто прийняли запрошення. Ті, хто відповів на запрошення Боже. Ми щасливі люди. Напевно, ми ще не святі. Да? Хотілося бути більш таким досконалими, краще виконувати це Слово Боже, яке Бог нам говорить. Але ми йдемо цією дорогою, та ми цю дорогу не занедбали. І хочемо йти далі, да? Хочемо витривати на цьому шляху. Бо в Євангелії ми чуємо, що багато хто відмовив. Сказав, що ми ну, не хочемо. І багато людей сьогодні ходить да, своїми стежками, шукає чогось, да, шукає певного щастя так в лапках. Да. Каже, я тут буду щасливий. І потім розчаровані. Особливо будуть розчаровані тоді, коли стануть перед Господом і зрозуміють, що ну, жив, але не для того, що потрібне. Да. Фактично, прожив життя марно. Оце трагедія. Ти жив, працював для чогось, да, щось здобував, щось тобі вдавалося. А приходиш, а тобі кажуть, а це було не потрібне. Воно не має жодної цінності. Тому, дорогі брати і сестри, дякуємо Господу за Його велику любов, за те, що нам дав можливість тут вже на землі смакувати Царство Небесне. Також просимо, щоб ми на цій дорозі не втомилися і ніколи Господу не відмовили. Ніколи, да. Тобто дійшли і сказали, Господи, ми будемо з Тобою, ми хочемо бути з Тобою. Амінь.